Вадим Хабибулин. Кому война, а кому мать родна? Международным организациям в лапках, великим международным иноземным державам. Поки йде війна, йде повзуча, незамітна анексія. Анексія не землі, не держави, не території, а анексія людьми, людей. Вже майже 5 мільйонів знаходяться за кордоном. Жаль, із-за війни, із-за гар сильні, а здорові. А громадяни, які знаходяться за кордоном, і ми не впевнені, що іноземні держави не придумають штучні можливості залишитись там, бо цього вони не кажуть відкрито.